України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину. Далі у випуску. Дорога єдності знов єднає міста. У Дніпрі відкрили шляхопровід на дорозі Стрий і Зварине. Хвороба, яка може стати пасткою. Україна посідає одне з перших місць за кількістю ВІЛ-інфікованих, констатують у ВООЗ. Нитка, що в коді ДНК. У Дніпрі експонуватиметься виставка авторських вишиванок та трендових екоторбин. Виручені кошти на ЗСУ. 17-річний дніпрянин Микита Засинок став чемпіоном світу з боксу серед молоді. Спортсмена привітав голова постійної комісії Дніпропетровської облради з питань сім'ї, молоді та спорту Михайло Кошляк. Про це та інше більш детально. Вкотре росіяни всю ніч тероризували Нікопольщину. Ворог бив з важкої артилерії. Тримали під прицілом місто Нікополь та Мерганецьку громаду. По них випустили понад 40 снарядів. На щастя, люди не постраждали. 2 грудня на Дніпропетровщині знов екстрені відключення електроенергії. Про це повідомляють у ДТЕК Дніпровській електромережі. Наразі стабілізаційні та аварійні графіки, складені раніше, не діють. За змінами слідкуйте на сайті енергокомпанії. Не панікувати та не намагатися вибратися самостійно. Щодня в оселях українців гасне світло. Більшість уже призвичаїлись до таких незручностей, тому завчасно заряджають гаджети. Проте деякі ситуації не можна передбачити. Зокрема, коли будинок знеструмлюється, ліфти теж не працюють. Що робити в такому випадку? Треба знайти в кабіні кнопку виклику диспетчера або ліфтової служби. Викликати диспетчера та повідомити про проблему, вказавши, де ви знаходитесь. Якщо зв'язку немає, телефонуйте сусідам, родичам, знайомим, які можуть з'ясувати контакти служби та викликати ліфтерів. Або ж викликайте рятувальників за номером 101. Не намагайтеся відкривати самостійно двері, оскільки механізми автоматично блокують систему. І щоб не порушити цю алгоритм дій самого ліфта, щоб прихватки просто там, можливо, якесь перенавантаження, вони щоб не відпустили, бо там блокатори такі стоять, не потрібно силою відкривати, лізти через шахту, це точно заборонено. Технікою безпеки потрібно спокійно дочекатися аварійної служби і не панікувати в першу чергу. Підприємці Дніпра допомагають тримати енергетичний фронт. З 19 жовтня Дніпро перейшов у режим енергоекономії. Заощаджують і дніпровські підприємці. Із 17 і до 5 в магазинах та кафе повинні вимикати вітрини, вивіски, підсвітку фасадів та рекламних банерів. За дотриманням енерговимог у місті стежить інспекція з благоустрою. Перевірки підприємців показали – злісних порушників у Дніпрі немає. Часом порушують через технічні нюанси або не уважність персоналу, говорять у Дніпровській міськраді. Та додають, від електрики ще нікого не від'єднували. На це йдуть після нехтування 3 вимог – вимкнути світло в енергетичні години пік. Ми надавали 2 вимоги. Це максимальне, яке було, але потім все зрозуміло, що цього робити не треба і треба заощаджувати. Тому 2 вимоги – це була максимальна. За період з 20 жовтня нами, за результатами проведених рейдів, було перевірено більше як 1500 об'єктів споживчого ринку. І, як показала практика, підприємці міста поставилися з розумінням та відповідальністю до рішення Дніпровської міської ради та свідомо долучилися до економного споживання електроенергії. Ще один пункт незламності на Дніпропетровщині облаштували в обласній раді. Тут, окрім світла, вай-фай та гарячого чаю, ще й поряд знаходиться укриття. Тож прихистити українців у стінах адмінбудівлі зможуть не тільки під час відключення тепло- та світлопостачання, а й у разі повітряних тривог. Також у доступі повністю укомплектована аптечка. У ній ліки від жару, головного болю та засоби для надання першої допомоги. Пункт незламності працює цілодобово. Це приміщення, яке може стати для людей своєрідним острівцем безпеки, стабільності, тепла та символом нашої єдності. Приміщення облаштовано всім необхідним для того, аби забезпечити наявність води, тепла, світла,
доступу до мережі інтернету, мобільного зв'язку, тут є місця для відпочинку. Приміщення може забезпечити одночасне перебування близько 30-40 осіб. Пожежа у Новокадацькому районі. Вночі близько другої там палала господарча споруда. На місці рятувальники встановили, зайнялось приміщення, де зберігались дрова. Вогонь пошкодив стіни нежитлової будівлі, гараж та дах літньої кухні. Згоріли і дрова. Гасили пожежу більш ніж 2 години. Обійшлося без загиблих та постраждалих. І ще одну пожежу гасили рятувальники області у Нікопольському районі. Там вранці близько 8:00 палала літня кухня. Вогонь охопив домашні речі та дерев'яне перекриття. За годину пожежу загасили, загиблих та постраждалих немає. Ухилянців із Дніпропетровщини переправляли за кордон під виглядом людей з інвалідністю. СБУ ліквідувала новий канал втечі з України громадян призовного віку. У результаті спецоперацій у Дніпропетровській, Волинській, Житомирській, Івано-Франківській областях та Києві затримали понад 10 організаторів нелегальних трафіків. У середньому вартість квитка до ЄС становила від 2 до 6 тисяч доларів, залежно від регіону проживання і терміновості виїзду. Співробітники Служби безпеки запобігли переправленню за кордон понад 100 громадян. Кримінальні провадження відкрили за 3 статтями Кримінального кодексу. 2 пенсіонерів на Дніпропетровщині спіймали на колабораціонізмі. Служба безпеки України викрила чергових прихильників руського міра. У Павлограді 72-річна жінка публічно підтримувала президента країни-агресора та окупацію частини українських територій. Через постійне спілкування з російськими родичами вважала руський мір найкращим шляхом для сучасної України. Проросійські матеріали розміщувала в забороненій соцмережі. Агітаційні матеріали брала з ресурсів та пабліків РФ. В антиукраїнських наративах представляла рашистів визволителями українців від нацизму. Антиукраїнською пропагандою займався іще один уродженець РФ із Павлоградського району. Через особистий аккаунт у забороненій соцмережі він розповсюджував антиукраїнські меседжі та заперечував збройну агресію ворога проти нашої держави. Пости зі схваленням дій путінського режиму, підтримки окупації українських територій і закликів до співпраці з ворогом стала щоденною справою для колаборанта. Публікація, в якій один з російських депутатів пропонував відмінити мораторій на смертну кару спеціально до українських героїв з Азову, теж знайшла підтримку ворожого поплічника. Під час обшуків у фігурантів вилучили комп'ютери і мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Відкрито кримінальні провадження, зрадникам повідомили про підозру за статтею «Колабораційна діяльність». Дорога єдності знову єднає міста. У Дніпрі відкрили шляхопровід на дорозі М30-3 із Варене. Ремонтувати міст над дорогою почали у 2021 році. Мали здати навесні 2022-го. Та через війну закінчити роботу вдалося лише зараз. Шляхопроводом щоденно проїжджали 5 тисяч автівок. Під час ремонту водії були вимушені рушати в об'їзд. Відтепер рух мостом знову вільний. Разом із Службою автомобільних доріг області інспектувала оновлену розв'язку і наша Ніколь Савченко. Відремонтований шляхопровід єднає Дніпро із Кривим Рогом. Рух на мосту був перекритий наприкінці 2021-го. Війна затягнула будівельні роботи більш ніж на півроку. Відтепер оновлена розв'язка єднає не лише міста області, а й всю Дніпропетровщину з деокупованими територіями. Цей шляхопровід важливий. Він сьогодні єднає місто Дніпро з містом Херсоном. І дуже важливо, що сьогодні саме гуманітарні грузи з міста Дніпра мають можливість рухатись з цієї дороги, відремонтованою дорогою до міста Херсона. Шляхопровід на розв'язці Кривий Ріг П'ятихатки був в аварійному стані. Ями пошматували асфальт, а напівзруйновані балки переправи могли будь-якої миті впасти і тріснути навпіл. Тут були проблеми із асфальтобетоном, і з руйнуванням основи. А саме на цьому шляхопроводі було прогін балок та руйнація гідроізоляції. Міст був небезпечний для проїзду, і йому потрібен був ремонт. Він вже був в непроїзному стані. Аварійні балки замінили, уклали новий шар асфальту. Аби покриття слугувало довго, шляхопровід гідроізолювали. Замінили деформаційні шви, прорізи в споруді, що зменшують навантаження на міст. Встановили нові дорожні знаки та нанесли розмітку.
ремонтований шляхопровід, частина дороги М-33 із Варене, найдовшої траси України. 1400 кілометрів об'єднують крайні точки України, а нині це ще й важливий евакуаційний і гуманітарний маршрут. Ми в минулому році розпочали ремонт дороги М-30, це була дорога єдності. З початком військових дій по цій дорогі, саме по цій М-30, була евакуація тимчасово переміщених осіб. Вона виконала своє завдання, з'єднала схід та захід. З майже 1500 кілометрів траси Стрий із Варене 300 пролягають Дніпропетровщиною. Відтепер ця ділянка відремонтована повністю. З 1 грудня відкрито рух для автомобілів і дорогою шляхопроводу. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Друга партія шкільних автобусів поїхала до сільських громад Дніпропетровщини. 10 бусів отримали навчальні заклади Криворізького, Новомосковського, Синельниківського, Кам'янського та Нікопольського районів. 30-місні еталони українського виробництва. Вони теплі, зі зручними сидіннями, пасками безпеки. Під пасажирськими кріслами – місця для дитячих рюкзаків. Нагадаємо, на початку тижня 10 автобусів вже передали до сільських шкіл. До кінця року коштом державної субвенції та громад придбають ще 26 транспортних засобів. Як тільки буде змога відновити хоча б змішану форму навчання, звичайно, ми будемо виходити на навчання, користуватися нашими шкільними автобусами. Діти і батьки з нетерпінням чекають на цю важливу подію. Ми підвозимо діток взагалі із Васильківської громади, підвозимо, із Павлоградської теж громади підвозимо, із селища, яке входить до нашої громади, ми підвозимо. Взагалі ми підвозимо на сьогоднішній день 47 діток. Ми вимушені сьогодні оновлювати парк тих автобусів, які сьогодні уїхали допомагати нашому ВСУ. Але це вже зовсім інші автобуси, вони більш комфортніші. І я сподіваюся, що наші хлопці з ЗСУ погонять від Донбасу до Кузбасу. І 1 вересня, в тому числі діти, які наших хлопців та дівчат, які захищають сьогодні наші кордони, нашу країну, вони сядуть ці в автобуси і поїдуть до гімназій, до ліцеїв, до шкіл. Із суботи 3 грудня у Дніпрі відновлюється рух транспорту Мануїлівським проспектом. Автобуси номер 7, 27, 70, 158, 31, 149, 153 та 23 повернуться на свої маршрути. До цього вони протягом місяця курсували в об'їзд. У числі антилідерів. Україна посідає одне з перших місць за кількістю ВІЛ-інфікованих, констатують у ВООЗ. Кожен сотий громадянин віком від 15 до 50 років потрапив до пастки цієї недуги. А ще мільйони людей навіть не знають про свій ВІЛ-позитивний статус. До Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом ми розкажемо, що ж це за недуга, як вона передається та як від неї вберегтися. Дивіться далі. Недуга гомосексуалістів та наркоманів. Так ще 40 років тому називали невідому тоді хворобу. А тепер вона повільно, однак масово атакує людей – ВІЛ. Саме він забрав більш як 30 мільйонів людських життів. І ще майже 40 мільйонів живуть із цим діагнозом. Такі дані наводить ВООЗ. Серед таких і Дмитро. Я ВІЧ-інфіцирований, живу з ВІЧ-ом вже більше 10 років. Заболів туберкульозом, опортуністична болезнь. И при этом сдавал кровь на гепатит, на ВИЧ и выявили, получается, в больнице во время болезни туберкулеза. Неприятный момент, но жить можно дальше, то есть и нужно сохранить себе. На ранніх стадіях ВІЛ зазвичай не має жодних симптомів, і до їхньої появи може пройти навіть 10 років. Тож носії ВІЛ, самі того не підозрюючи, протягом тривалого часу можуть почуватися здоровими, при цьому заражаючи інших. Існує три шляхи передачі ВІЛ-інфекції – це статевий, парентеральний та від матері до дитини. Статевий – це при незахищених статевих контактах, як гетеро, так і гомосексуальних. Від матері до дитини – це внаслідок або мати, будучи вагітною, не отримує антиретровірусну терапію, або при народженні, коли вона не знає свого ВІЛ-статусу, може вигодовувати грудним молоком. І парентеральний шлях – це при вживанні як наркотичних речовин, так при переливанні крові та різних маніпуляцій з кров'ю. Ще 20 років тому для дніпрянина Андрія ВІЛ прозвучав немов вирок. І частково це було правдою. Адже на той час лікуванню ця недуга майже не піддавалася. Слово ВІЧ і слово смерть
под знаком равно было. То есть никто... Консультация врача была, пойди хоть в церковь свечку поставь. Ну вот представляете, какое у меня было ощущение. Ну, с этим уже диагнозом живу 20 лет. Терапия появилась в 2006 году, а начал я перенимать в 2010. Ну, вовремя успел это все сделать, и поэтому живой. Однак, якою прогресивною не була б медицина, на жаль, ліків, які здатні повністю побороти підступну недугу, ще не вигадали. Вірус небезпечний тим, що, потрапляючи до кровоносної системи, практично вбиває організм зсередини. Через це інфекція може перерости у більш тяжку форму – СНІД. Лікування починається одразу з моменту встановлення діагнозу, якомога раніше. Згідно протоколам, це максимальний срок, це повинно пройти не більше 7 днів для того, щоб пройти до обстеження, виявити супутні захворювання і в послідуючому дати людині можливість приймати противовірусні препарати. Нині ВІЛ належить до захворювань, які людству вдалося взяти під контроль. Проте інфіковані вимушені все життя приймати медикаменти, які мінімізують кількість вірусів в організмі. Однак не виводять повністю. Та завдяки цьому хворі більше не заражатимуть інших. Через війну епідеміологічна ситуація з поширенням ВІЛ в Україні погіршилася. За 2022 рік офіційно зареєстровано вже понад 10 тисяч випадків. Найбільше їх у Одеській, Миколаївській, Київській, Чернігівській та Дніпропетровській областях. Дніпропетровська область на сьогоднішній день є регіоном одним з лідерів в Україні по розповсюдженості, по поширеності цього захворювання. Але є цифри як втішні, так і невтішні. Майже 28 тисяч осіб перебуває на диспансерному обліку під медичним наглядом в закладах охорони здоров'я з приводу ВІЛ-інфекції. Але майже 90% з цих людей приймають антиретровірусну терапію. Це дуже добрі цифри. Навіть якщо ви почуваєтеся добре і у вас немає жодних симптомів, хоча б раз на півроку варто пройти тестування на ВІЛ. Таким чином ви турбуєтесь і про себе, і про близьких. І якщо тест виявиться позитивним, пам'ятайте, ВІЛ – не вирок. Дар'я Пшенична, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». А що знають про ВІЛ та СНІД дніпряни та чи часто перевіряють здоров'я, дивіться після випуску новин у «Народних експертах». Литва випустила срібну монету, присвячену боротьбі України за свободу. Номінал – 10 євро. Більшість коштів від продажу скерують на збір гуманітарної допомоги для України. Коштує срібник 96 євро 80 центів. Монета стилізована під вишиванку. На ній зображено герб Литви та тризуб. Колекційних срібників випустять тиражем 5 тисяч штук. Код нації. У Дніпрі готуються до відкриття виставки арт-об'єктів місцевих дизайнерів. Організатори готують показ авторських вишиванок, конкурси та ще чимало цікавого. А частину виручених коштів передадуть на ЗСУ. Відкриття експозиції у суботу, 3 грудня. Як будуть надихати та чим розважати, Вікторія Вахрушина знає. Обереги для дому на захист від злих сил. Все це про вінки сухоцвітів, які виготовляє дніпровська майстриня Тетяна Токарська. Вони – частина виставки «Код нації». Дівчина – власниця квіткової майстерні. Сплела майже 40 вінків на будь-який смак, колір та розмір. Запевняє, кожен унікальний. Це пшениця, це жито, ячмінь, овес, льон, мак, бавовна. В нашій колекції більше 100 найменувань квітів саме в колекції. Ці оберегів ми використовували квіти, які вирощені в Україні. Хочеться, щоб все-таки в цей важкий для нашої країни час, для людей, щоб в домівках був якийсь оберіг, те, що буде людей заспокоювати, захищати їх простір там, де їм буде і спокійно енергетично знаходитись, і це буде прикрашати помешкання. А ще на виставці рушники, одяг та аксесуари. Експонати як з приватних колекцій, так і виготовлені сучасними дизайнерами. На кожному – унікальний орнамент. Усі вони переплітаються в одну тематичну лінію. У нас в основному це дерево життя, яке символізує рід, різні покоління наших бабусь сьогодення і те, що буде далі. Також у нас є петриківський розпис, який ми зобразили у вигляді вишивки. На речах це буде видно по картинах, будуть представлені картини метр на метр, також буде петриківська вишивка у показі.
Головна мета виставки, кажуть організатори, привернути увагу до української культури та показати, що національний одяг сьогодні – це також стильно та вишукано. Однак багато хто не знає традиційних елементів українського одягу. Тому, каже Тетяна, на виставці, відсканувавши QR-код, можна буде послухати аудіоекскурсовода. Калитка, ладанка чи гаманець. Їх раніше носили жінки. Вони вдягали їх під фартухи, щоб не було видно, для всяких маленьких дрібничок. На калитках ми зобразили старовинний рушник, ми витягнули звідти орнамент і показали, як можна носити сьогодення. Калитка, вона вдягається або на пояс, або є до неї ручка, яку можна носити через плече, як сумка. Гостям заходу обіцяють цікаву програму. Будуть частування, танці та модне дефіле. Частину виручених коштів з продажу квитків передадуть на потреби захисникам. Відкриття виставки 3 грудня о 15-й на фабриці «Ель» у Дніпрі. Запрошуємо всіх надихнутися, отримати масу задоволення від цього заходу, підтримати наше ЗСУ, підтримати наших майстринь. Всіх запрошуємо, приходьте до нас. Виставка експонуватиметься до 17 грудня. Наприкінці всі бажаючі можуть придбати роботи. Більше на сторінці у соцмережах. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Сімнадцятирічний спортсмен із Дніпра Микита Засинок став чемпіоном світу з боксу серед молоді. Першість світу проходила в іспанському місті Ланусія. Дніпрянин витримав 5 напружених поєдинків. Він залишив позаду суперників із Німеччини, Казахстану, Туреччини, Бразилії та Узбекистану. І здобув золото у ваговій категорії 80 кілограмів. Із блискучою перемогою хлопця привітав голова постійної комісії Дніпропетровської облради з питань сім'ї, молоді та спорту Михайло Кошляк. Він зазначив, це вагомий здобуток на спортивному фронті і Дніпропетровщини, і України. Кому присвятив свою перемогу Микита Засинок? Далі в сюжеті. Al lugar donde él es mejor le ha costado despliegue físico fabuloso hasta el final de Микита Засинок. Дніпрянин Микита Засинок виграв перший бій у німця. Такими успішними видалися всі 5 поєдинків на ринзі в Іспанії. Хлопець каже, всі вони були завзятими, але сподівання справдилися. Було тяжко, мало того, що в фіналі і до цього бої з боксером із Казахстана був дуже тяжкий бой. Боксером із Бразилії всі дуже хороші, підготовлені. Також боксер з Германії. Ну, було нелегко, чесно говоря. Уже вдома у Дніпрі Микита й досі не може оговтатися від золотого результату. Зізнається, емоції зашкалювали, особливо після фінального двобою із суперником з Узбекистану. Ми боксували в першому раунді, от, я навіть не знаю, може і проігрували. Але після цього він якось почав більше підздуватися в фізичному плані. Там почало дихання у нього просаджуватися і десь со второй половины второго раунда я начал понимать, что начинаю вести бой. Це його перша нагорода на міжнародній арені. Переконаний, за цим стоять вперті тренування, а ще непохитна віра в нього тренерів. Большое спасибо тренеру и всем, кто помогал. Они проделали большую работу, терпели меня. На чемпіонаті світу в Іспанії змагалися практично 500 юнаків з 89 країн. Кулаки за Микиту тримали не тільки рідні та друзі, а й уся дніпровська ДЮСШ з боксу та єдиноборств, у якій він відточує свою майстерність. Там виховали чимало чемпіонів європейського та світового масштабу. Наша спортивна школа дуже пишається досягненнями наших спортсменів, наших тренерів. Наприклад, таким досягненням і таким результатом, як показав Микита, і впевнені в тому, що тренери і спортсмени будуть показувати і подальшому такий високий результат. Найважчий, ну, на мій взгляд, це був фінал з боксером із Узбекистану, де по ходу бою бой складувався не в його пользу, не в Никитину. Перший раунд отдали судді в другую сторону, но по ходу второго-третьего раунда Никита нашел в себе силы, где-то подсказки тренеров, где-то настрой на бой. Вот он переломил ход поединка и был за это вознагражден золотой медалью чемпиона мира.
Із золотом світової першості хлопця привітав і голова постійної комісії Дніпропетровської облради з питань сім'ї, молоді та спорту Михайло Кошляк. Він зазначив, це вагоме досягнення і для області, і для країни. Бо сьогодні кожна така перемога на будь-якому фронті – це крок до перемоги у війні з російським агресором. Це яркий примір упорства і бажання к результату. Ребята молодці, достойний результат, перше місце чемпіонату мира. Никита лучше. Молодец. Так держать и двигаемся вперед. На этом не останавливаемся. Микита теж завітав не з порожніми руками. З Іспанії футболка соревновані. Клас. Клас. Микита Засинок займається боксом. З 8 років прагне видатної спортивної кар'єри і наполегливо крокує до мрії. Переконаний, сьогодні маємо відстоювати країну на всіх фронтах. Тож свою нагороду вважає не тільки особистим досягненням, а й перемогою України. Їй та ЗСУ і присвятив свій спортивний здобуток. Валентина Максимович, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Український щедрик для американців. Київський дитячий хор прибув до Нью-Йорка і прямо на центральному вокзалі заспівав найвідомішу у світі різдвяну пісню. Імпровізована репетиція маленьких українців привернула увагу присутніх. Глядачі фільмували концерт на телефон і щиро аплодували. Зазначимо, колектив прилетів до США, щоб 4 грудня виступити у Карнегі-Холл на великому концерті «Notes from Ukraine». Це символічна подія, бо саме тут століття тому відбула північноамериканська прем'єра «Щедрика». Пісню композитора Миколи Леонтовича тоді виконала Українська республіканська капела. Закохавши публіку за океаном у цю мелодію та зробивши з неї майбутній новорічний хіт. Водночас у Чикаго напередодні концерта у Карнегі-Холл презентували анімаційну проєкцію до «Сторіччя Щедрика». На цьому в мене все. Після випуску новин прогноз погоди. Ми – мужня країна, Україна.